Віта, мене видно? Так. А це луто. Сергій, вставай на стульчик. А тепер вставай на стульчик. Ні, мені не треба вставати на стульчик, я можу постояти знизу. Да, ми рішили тебе поздравити з днем рождения, подарити тобі щось хорошеньке, щоб тобі осталося на пам'ять. Це такий від нас презент. Щоб він міг занести додому. Угу. Ну і там всередині ще дві меморії є. Шукай. Да, ми можемо підписатися, але ми не підписувалися. Ми подумали на твій розсуд. Да, треба підписатися всім. Хорошо. Покажи в кадр. Це Ілона робила, да? Да, це Ілонине творчество. Ілоні, аплодисмент. Браво! Я вам картую. Мені сподобалось. Все, можна я зніму цю січку? Можна? Можна. Виключай.